Хоч і не найякіснішим, утім усім необхідним і в достатній кількості військові, що воюють на Донбасі, забезпечені, переконують в Міністерстві оборони. Цього року на потреби армії грошей виділили багато, як ніколи – 11 мільярдів 700 мільйонів гривень. Із них близько 7 мільярдів Міноборони вже отримали. Решта ж має надійти до кінця року. У 2013-му фінансування оборонного комплексу ледве перевищило 5 мільярдів гривень. Це дуже велика сума, яку ми не отримували вже багато-багато років. Із усієї суми 3 мільярди 800 мільйонів гривень в уряді виділили, зокрема, на тилові потреби військ. Тобто на те, аби заправляти машини, годувати солдатів і забезпечити їх усім необхідним захистом. Міноборони стверджують, тільки бронежилетів на Донбас поставили понад 27 тисяч штук. А це 90% від необхідної кількості. До кінця ж року на схід направлять іще 3 тисячі цього захисного спорядження. Оплата продукції і послуг тилового призначення здійснюється виключно після фактичного отримання матеріально-технічних засобів, після їх отримання, перевірки і оформлення відповідних документів. Речей першої необхідності сяк-так, але дійсно вистачає, кажуть військові. Утім, заслуга в цьому не тільки урядовців, а й величезної кількості волонтерських фондів та організацій, просто пересічних українців, які кожен день усім миром збирають кошти, харчі та одяг для бійців в АТО. Втім, тут виникає іще одна проблема. Те, що допомогу відправили, на жаль, не завжди означає, що вона доходить безпосередньо до солдатів. Військові зізнаються, там, в зоні АТО, надто багато, у тому числі і їхнє життя, залежить від командування. А поки бійці вчать, як користуватись тим, що є під рукою, ті ж такі волонтери. Можна використовувати все, вплоть до ремня, арафатки, бандани, манжети, які можна зрізати зі штанини. В принципі, немає нічого, що не можна було б використовувати в якості жгута, якщо воно достатньо крепке. Та головне, чого потребують військові на Донбасі – зброї та бойової техніки. В Міністерстві оборони обіцяють розібратися із цим. Вже до кінця року силовики отримають 145 одиниць нового озброєння. Це і літаки, і вертольоти, і бронемашини. А ще більше 500 зразків стрілецької зброї. Усе вітчизняного виробництва. На закупівлю військового приладдя в уряді виділили трохи більше півмільйона гривень. І ще близько 1 мільярда 300 мільйонів на ремонт наявного озброєння. Зброєння і техніки.